Хочу до уваги, що населення нашого району складає 15301 особа, то працездатне населення на сьогоднішній день, станом на 1 січня 2017 року, складає 8785 чоловік. Що, і про що, це, що нам це дає для, значить, для роздуму? Відносно того, що це взагалі працездатне населення. А трудові ресурси складають на сьогоднішній день 7220 осіб. В чому різниця? Насамперед, хочу довести до вашого відома, що понад 1500 працездатного населення наших земляків на сьогодні працюють за межами області і за межами, як за межами району, так і за межами області. Це приводу до того, що настільки зменшилися трудові ресурси нашого району. Як вони розподілені на сьогоднішній день? Насамперед, ми маємо статистику, що 3075 чоловік – це ті люди, які працюють і зайняті у всіх сферах економічної діяльності. Насамперед, ті люди, які офіційно працюють на підприємствах, установах, організаціях нашого району – 2069. А вже потім йдуть наші фізичні особи-підприємці, наші фермери і наймані працівники, які працюють в даних суб'єктах господарювання. Але разом з тим, хочу сказати, що за даними районного центру зайнятості, на сьогоднішній день перебувають, я вже приводжу вам дані не на 1 січня, а на 1 березня цього року. 461 особа перебуває в центрі зайнятості, якщо маючи роботу. На сьогоднішній день ми маємо рівень безробіття 4,2. Якщо брати порівняні з іншими районами області, то він трохи менше, тому що середній по області в сільській місцевості складає 4,3. Разом з тим, на сьогоднішній день наші райони центри зайнятості, вишукуючи всі можливості свої відносно працевлаштування осіб, які звернулися в пошуках роботи, то вони змогли надати лише 648 осіб були працевлаштовані за рахунок за сприяння районного центру зайнятості. Разом з тим, сьогодні статистика говорить про те, що 461 особа перебуває, але ми маємо лише 18 вакансій, які заявлені в нашому центрі, скажімо так, державній службі зайнятості. 18, що дає нам 25 навантаження безробітних на одну вакансію. Разом з тим вакансії, це насамперед заявлені фермерськими господарствами, це різноробочі, наймана робоча сила, яка потрібна їм на час, уже коли починаються сільськогосподарські роботи. І бюджетні організації. Справа в тому, що на сьогоднішній день ми не можемо ніяк задовольнити наших безробітних у робочих місцях через те, що якщо аналізувати стан речей, які сталися порівняно з 2016 роком, то основні сільськогосподарські підприємства, такі як агрофірма «Авангард», такі як у нас «Новий Сад», такі як «Агрофлагман», вони зберегли робочі місця і навіть і збільшили. Інші сільськогосподарські підприємства, я беру крупні великі підприємства, вони є тенденція до зменшення робочих місць, які середньорічної маю на увазі, які вони створили, зберегли, скажімо так, або створили. Це ускладнює ситуацію, тому що наш район є чисто сільськогосподарським. Іде тенденція розвитку малого і середнього бізнесу, і насамперед у нас підприємство представлено в сфері торгівлі. На сьогоднішній день, знову ж таки, ми маємо, це нонсенс, порівняно з іншими роками. Якщо раніше у нас створилися робочі місця і ліквідовувалися, то завжди новостворення робочих місця їх було значно більше, ніж ліквідовані. В 2017 році ми бачимо тенденцію, навіть ліквідованих було більше, ніж створених. Створили 43 лише чисто робочих місць. Чисто робочих місць. Ми не говоримо зайнятих, вакантних. Але ліквідовано було більше. Це тенденція дуже прикра. І сьогодні, коли ми пропонуємо вам затвердити програму зайнятості до 2020 року, то беручи до уваги те, що ми маємо сьогодні нашу економіку чисто сільськогосподарську, то пропонується протягом послідуючих років 18, 19, 20 року, хай це невелика кількість нових робочих місць, але 58 ми пропонуємо затвердити і створити протягом 18 року. Але це будуть дійсності чисто робочі місця. Тому ми пропонуємо зберегти ті робочі місця керівникам підприємств, організацій, які установ, які є на території нашого району, різних форм власності, зберегти.
і разом з тим створити додаткові нові робочі місця. Насамперед, за рахунок, от є прекрасна, є закон про зайнятість, який дає можливість суб'єктам господарювання за рахунок компенсації єдиного соціального внеску створювати робочі місця. Але, на жаль, ці підприємства крупні навіть, ну наші, я ж сказала, що у них пішла тенденція до зменшення, вони не можуть собі цього дозволити, тому що це суперечить закон. Але в минулому році ми маємо 5 суб'єктів господарювання, які створили такі додаткові нові робочі місця, скориставшись оцей компенсації єдиного соціального внеску. Є прекрасна така можливість створювати додаткові нові робочі місця підприємництва, в своє підприємництво за рахунок одноразової допомоги по безробіттю. Це такий шлях, він давно вже запроваджений, і ми його використовуємо, але знову ж таки, фонд на сьогодні настільки обмежений, що не дає можливості ним скористатися. Разом з тим, хочу довести до вашого відома, що протягом 2017 року використовувалося для працевлаштування безробітних насамперед громадські роботи. Це гарна така вже, скажімо, така практика, яка у нас використовується, не дивлячись на ті обмеження, які були запроваджені в державі 50 на 50 або лише за рахунок 100% суб'єкта господарювання, разом з тим 248 безробітних мали таку можливість і були працевлаштовані на громадські роботи протягом 2017 року. Я б дуже вас просила затвердити проєкт даної програми і разом з вами працювати над тим, щоб зберегти робочі місця і за рахунок легалізації робочих місць все ж таки розширити можливість нашим, дати можливість нашим безробітним офіційно працевлаштуватися. Насамперед, це робота нашого районного центру зайнятості, нашої робочої групи по легалізації, яка працює при адміністрації. Але прекрасно знаєте, що останні роки ми обмежені в своїх діях через обмеження, втручання справи об'єкта господарювання. Разом з тим, ми обмежуємося лише інформаційно-роз'яснювальною роботою. Ви є свідками того, що в нашій районній газеті, районній газеті часто є інформація відносно переваг легальної заробітної плати. І про, на жаль, і я не на жаль, а на радості. Вам на жаль, на радощі іншим безробітних нашого району і нашому ж бюджету. Сьогодні, ви читаєте, є внесені зміни до законів, ряду законів, де знімається обмеження контролюючим органам. Я думаю, ви вже про це знаєте. І я в частині обмеження контролюючих дій Держпраці. На сьогоднішній день цей орган, який має право виходити на підприємство і, виявивши порушення, накладати штрафні санкції. А ви знаєте, що на сьогоднішній день, які наскільки вони високі. За одне робоче місце, якщо воно не оформлено належним чином, більше 111 тисяч штрафних санкцій накладається на роботодавця. Ми цю інформацію доносили через нашу газету, будь ласка, поверніться до неї. І я повертаю вас до того, що, шановний селищний голова, сільський голови, 34 стаття вашого закону про самоврядування, повернемося до неї і беремо цей баланс, і над ним працюємо. Для того, щоб, за вашими даними, 242 особи, це є нелегально. Працюють, але працюють нелегально. Але ви добре про це знаєте і не вживаєте заходів для легалізації заробітної плати на місцях. Тому спільними діями сільський, селищний голова, управління соцзахисту, центр зайнятості і, звісно, річ, керівники суб'єктів господарювання, працюємо всі над тим, щоб легалізувати заробітну плату, створити нові робочі місця і наповнити той бюджет, який сьогодні є у нас, на жаль, дуже мінімізований.